Експозицію назвали «Галереєю хорошого настрою». Учні 9 класу Академії дитячої творчості представили колективну роботу «Триптих настрій». Одна з художниць – 14-річна Анастасія Федорович. Полотно з підрамником виготовив її батько. Свою творчістю хотіли підняти маленьким пацієнтам настрій. Зазвичай твій настрій залежить від того, що ти бачиш навколо себе. Якщо ти бачиш навколо себе якесь сміття або облущені стіни, це не дуже піднімає настрій і не хочеться радуватися життю та поводитися весело і дарувати добро іншим. Але коли навколо тебе якісь мотиваційні картини, веселі сюжети, тобі хочеться дарити своє тепло іншим і насолоджуватися цим. У травматологічному відділенні лікуються 42 дитини. 14-річний Геннадій Крець у лікарні з понеділка. Хворий на артрогрипоз. Ділиться враженнями від виставки. Це подобається мені дуже. А чому? Тому що багато яскравих кольорів, багато охатин і багато сонця. Тиждень знаходиться у лікарні Дмитро Черкашин. Хлопець зламав руку. Зазвичай лежить у палаті та грає в ігри на мобільному телефоні. Коли у холі повісили картини, вийшов подивитися. Сподобалася робота учениці музичної школи номер 8 Катерини Іванової. Мені подобається ось та картина між вікнами. На ній намальована дівчина і дуже багато різнокольорових плям. Це, мені здається, дуже професіонально та незвичайно. Організував виставку В'ячеслав Сімченко. Каже, малюнки приносили усі бажаючі. Дуже багато людей приєдналися, кожен приносив картини з підприємств, з дому. Тут дуже різна спрямованість, але, як правило, це картини, які малювали діти. І тому в них додатково позитивна енергія. Тому що одна справа, коли дорослі малюють для дорослих, а інша, коли діти малюють для дітей. Тим більше, коли вони усвідомлюють, що це для лікарні. Мені здається, в картинах присутня додаткова позитивна енергія. Головний лікар Олександр Пліткін розповідає, виставка – своєрідна арт-терапія і сприятиме швидшому одужанню. Батьки вивозять їх і коридором погуляти, і на вулицю. І щоб вони гуляли не порожнім коридором, де висять санітарні бюлетені, а були картинки, які пом'якшили б їх перебування тут, в лікарні. У діток часто буває, він подивився, як його однолітки малюють, і він сам сідає і починає пробувати малювати. Тому, я думаю, це така гарна арт-терапія для діток. У лікарні 15 відділень. Наступним організатори планують прикрасити хірургічне. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Thank you.